45 – це багато чи мало? Ще чи вже? Юрій Максимов у свої 45 не один пуд солі з'їв на футбольному полі і на тренерській лавці, але завжди крокує по життю із жартом. Останні 3 місяці від родини його відділяють понад 1300 кілометрів. Із Саранська до російської прем'єр-ліги тренер виводить місцеву Мордовію. Ми вже космонавтами можемо бути, чесно. Дуже далеко літять. І Хабаровс, і Владивосток, і зараз ще Сахалін виходить в першу лігу. Треба швидко тікати з нього. Те, що його команда втече, сумнівів уже не викликає. 15 матчів без поразок при Максимові і 15-очкова перевага та звання лідера першості. Змінити обстановку Юрію Вільєвичу довелося у серпні. Не то, що не побоявся, просто, чесно, хотів з України вже уйти. Не то, що там уйти, просто, ну, дуже негативу багато було, що я вже перестав людям довіряти. Минулого сезону донецький «Металург» із Максимовим фінішував на 5-й сходинці, боровся за вихід до Ліги Європи. Але поразка від албанського «Кукиса» у 3-му квалифай-раунді стала формальним приводом для його звільнення. Тренер вчився і зростав разом із гравцями. Можливо, звідси і його методи роботи. Ну, я, наприклад, наоборот, люблю з футболістами поговорити, посміятися. Я завжди з ними і квадрати граю, і пошутити там. Те, як пожартував Максимов із гравцями оболоні, вони пам'ятають досі. Якось перед грою до роздягальні пивоварів завів володаря золотого м'яча Андрія Шевченка. Для них, представляєте, там каже здоровиться, він йде з камерою здоровиться. Ну, що тепер, не будьте руки мити неділю. Зіграти гру, одразу одягати форму. Максимов сам один із того золотого покоління динамівців, чиї перемоги вболівальники пам'ятають добре. Сезон, у якому кияни громили Барселону в Лізі чемпіонів, для Максимова став у команді останнім. Талановитого плеймейкера з ударом, винахідливим пасом і вмінням грати головою запросили до німецького Вердера. Там чемпіон України виграв Кубок Німеччини. Тут і зрителі, і не кожного гру приходять, за ті гри споминаєш. Коли от виходиш, і там ліга чемпіону даже когда была, или за сборную, когда приезжали там из Франции, Германии, когда мы играли, когда зритель только закричит, когда это было 100 тысяч, тогда уже даже разминаться не надо было, ноги сами бегут. Максимов наполегливий в усьому, як гравець на полі і як тренер у роботі з командою. Ця риса згодилася і в особистому житті. Мріяв про доньку і таки досяг свого. З третьої спроби. Дуже хотів. Ну, хотів, наверное, з самого першого разу, коли був син перший. Він завжди мечтав о дочці. Доця у мене бігає. Папа, папа, і все, з рук не слазить, і тяжело, і радість, і все остальное вместе. Дітей він дуже любить, може, навіть от старшого сина, йому вже 22 роки, підійти, обняти, там, поцілувати, ну, як маленького, там, погладити, там, поговорити, ну, в общем. Старший син Юрій прагнув стати футболістом, але не склалося. Утім, впертість – це його риса. Тоже интересовался по поводу тренерской карьеры, там отучиться, понятное дело, что начать тренировать малышей, а там уже посмотрим. Для багатьох людей 45 – як Рубікон для Цезаря. Позаду роки накопичення досвіду і знань, попереду – прагнення досконалості в усьому. 45, ну вже знаєш, як я кажу, це вже не день, говорится, день рождения, а день старения, я считаю. Це вже треба задуматися і все остальное. Я радуюсь кожним днем, повір мені. От день почався, я радуюсь його, тому що хочу зробити все побільше всього за цей день.